19:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії працює Сергій Барашевський, сурдопереклад Олена Чернишова. І далі у випуску розповімо про головні події вівторка, 3 вересня, зокрема, про таке. У Львові спеціальна комісія другий день оглядає старі будинки. Якщо будуть виявлені значні тріщини, будуть встановлені маяки, і будемо за ними спостерігати. Якщо вони будуть прогресувати, однозначно будуть вживатися заходи. На місці колишнього магазину «Океан» почали відновлювати мозаїку. Зараз вже, оскільки є 3D-сканування, можна просто по скануванню зробити модель, ну, зменшену, звичайно, і тоді вже ту модель використати. Львівська вчителька Олена Гальвіцька потрапила у десятку кращих вчителів України. Я довго думала, чи подаватися, чи ні, але коли отримала звістку, що мене номінували на цей конкурс, до речі, не знаю хто, тоді в мене всі сумніви відпали. У Львові спеціальна комісія другий день оглядає старі будинки. Графік та процедуру, який будинок перевіряти, вирішують у кожному комунальному підприємстві окремо. Такі обстеження проводять двічі на рік. Як перевіряють будинки у районі Рясне, бачили наші кореспонденти. Спершу комісія оглядає будинок візуально. Наприклад, як цю будівлю у Рясному на вулиці Шевченка. Шукають, чи є на стінах та фасаді тріщини. Це не є тріщина. Далі дивляться, чи є тріщини у підвалі будинку. Ми бачимо тріщини. Таких немає. Маємо упорядкувати їх і закрити. Після цього обстежують дах. Нічого в нас тут ніде не тече, не руйнується житло. Протягом 20 хвилин спеціальна комісія оглядає один будинок. У підпорядкуванні комунального підприємства «Рясне 402» є 46 будинків. Тут перевіряють по 5 щодня. Є трохи проблеми в лівневій каналізації, так? І в окремих місцях ділянки покрівлі, але покрівля внесена в план капітального ремонту. І в вересні місяці, ще до кінця вересня, тут заплановано капітальний ремонт покрівлі. На дах будинку скаржиться і мешканець Богдан Алексевич. Каже, писав звернення комунальникам щодо його ремонту. Вода, що дощові труби проривають. Тому вона дах є зараз технічно, не вірніше протікає на всі квартири, які тут живуть. Сама проблема в тому полягає, 90% мешканців – це байдуже, це проблема мешканців верхніх поверхів. Після обстеження комісія складає акт і передає його до районних адміністрацій. Якщо будуть виявлені значні тріщини, будуть встановлені маяки і будемо за ними спостерігати. Якщо вони будуть прогресувати, однозначно будуть вживатися заходи. Ремонт балконів буде йти з співфінансування з мешканцями 30/70. Покрівля залежить від кількості існуючих мешканців. Якщо це висотка, там інше співфінансування. Треба дивитися від кількості мешканців і потреби коштів. Тобто там йде від 70-30 і, по-моєму, 80/20. Тобто такі є відсотки в залежності від кількості мешканців. Якщо тріщини покрівлі, і це визнано технічними висновками, що він аварійний, тоді ми подаємо на комісію і це робиться безкоштовно. Найбільше будинків, які потребують негайного ремонту, розташовані у центральній частині міста, розповідає начальник міського управління житлового господарства Владислав Іванов. Кореспонденти Суспільного намагались комісією перевірити один із таких будинків на вулиці Фурманській, 8. Але у прес-службі міської ради сказали, що районні адміністрації такого погодження не дають. Запитуємо мешканців, чи була у них комісія. Комісія, яка перевіряє, ви не бачили? Ніколи. Ніколи. Сьогодні не було, завтра можуть прийти чи післязавтра. У нас є біля 9 тисяч будинків, розумієте, обстежити всі будинки одномоментно – це практично що нереально. Тому приділяємо увагу саме тим будинкам, по яких були звернення від мешканців. Є в нас такі аварійні будинки, які визнані рішенням виконкому або наказом по департаменту. Таких в нас залишилося 21 будинок станом на зараз. Два з них вже виведені з аварійного стану. Обстежувати будинки комунальники будуть до 16 вересня. Лілія Гончарук, Роман Гуй, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
У Дрогобичі перевірять приміщення на перших поверхах багатоквартирних будинків на дотримання будівельних норм. Про це повідомили у прес-службі Дрогобицької мерії. Першочергово перевірятимуть приміщення, які є нежитловими, а це магазини, перукарні, кафе та ресторани. Будинок на вулиці Грушевського, що обвалився, зараз оглядають експерти. Мешканцям перших та четвертих під'їздів дозволяють забирати речі із квартир. Зайти у третій під'їзд мешканці можуть по одному у супроводі поліцейських, а до другого під'їзду нікого не допускають. За словами речника Дрогобицької міської ради Зіновія Кваснія, чи є загроза обвалу інших під'їздів та чи зможуть мешканці повернутися у цей будинок, вирішуватимуть після остаточного рішення експертизи. Експерт сказав, що відповідно до закону він має право надати висновок впродовж 30 календарних днів. Його просили багато людей, тобто і місцеве керівництво, і від депутата Верховної Ради, щоб він зробив це якомога швидше. Він сказав, що орієнтовно до 10 днів він його надасть. Нагадаємо, 28 серпня близько 2:50 ночі на вулиці Грушевського Дрогобичі обвалився в під'їзд 4-поверхового житлового будинку. 8 людей загинули, 7 травмовані. У Львові на вулиці Городоцькій невідомий поранив ножем чоловіка. Це трапилось близько 17-ї години сьогодні неподалік торгового центру «Магнус». Про це кореспондентам Суспільного повідомила працівниця прес-служби поліції Львівщини Іванна Кутнів. Поліцейські встановили особу потерпілого, це є 35-річний львів'янин. Його кретою швидкої допомоги доставили у лікарню. За попередньою інформацією лікарів, у чоловіка діагностували різану рану грудної клітки. Зараз правоохоронці проводять усі необхідні заходи зі встановлення особи зловмисника. І як повідомив телефоном керівник обласного центру екстреної медичної допомоги Ярослав Пилипець, чоловіка із пораненнями у груди доправили у 8-му лікарню, що на вулиці Навроцького. У Львові провели всеукраїнську акцію протесту «Російський режим не тиші, вбиває». Вона відбулася під Генеральним консульством Російської Федерації. Учасниками акції були представники Громадської ради при Львівській облдержадміністрації та представники Координаційної ради учасників бойових дій Львівщини. Загалом близько сотні учасників акції, повідомив співорганізатор Максим Каменецький. Перед входом у консульство Російської Федерації встановили пам'ятні меморіали усім українцям, які загинули під час режиму тиші, а також повісили банер із написом «Російський режим не тиші, вбиває» і запалили лампадки. Мінські угоди, які були укладені, не працюють. Представники, які входять в робочу групу, не справляються з своїми обов'язками. Нормандський формат перемовин, він так само не приносить очікуваного ефекту. Ми бачимо, що кожен день гинуть наші хлопці, гинуть воїни. Буквально вчора загинув хлопець з Львівщини. Нещодавно загинули 4 медика. Тому ми, власне, сформували свої вимоги в зверненні до президента України, до представників ОБСЄ в Україні. І ми просимо, ми навіть вимагаємо перезавантаження формату перемовин і зміну представників, які входять в робочу групу. Ми долучилися до цієї акції, бо ми не знаємо, яким ще чином вплинути на Російську Федерацію і висунути вимоги до Росії і звернутися до світової спільноти щодо припинення вбивства українців, яке відбувається щодня практично, припинення російської агресії, російської окупації, а також повернення наших моряків, наших військовополонених. У Левандівці вакцинуватимуть усіх тварин через випадок сказу у лисиці. Вчора вранці, 2 вересня, на подвір'я приватного будинку, що на вулиці На Чвертях, це район Левандівки, забігла лисиця. Дві собаки під час бійки вбили її. Експертиза підтвердила, що в лисиці був сказ. Через це вирішено у Львові безкоштовно вакцинувати усіх домашніх тварин. Це можна буде зробити і в державних ветеринарних клініках, і у приватних. А на Левандівці буде організовано кілька точок, де власники котів і собак зможуть зробити щеплення для своїх тварин. Про це повідомив начальник Львівської міської державної лікарні ветеринарної медицини Орест Крук. Також в районі Левандівки буде оголошено карантин, коли саме вирішуватимуть завтра на засіданні спеціальної комісії. Було виїхало в дане господарство, проведено дезінфекцію
господарських приміщень та території. Так само була вимушена вакцинація даних собак. З нашої сторони будуть проведені подвірні обходи та будуть розміщені точки вакцинації тварин. Тобто всі власники буде потрібно звернутися в ті точки і провакцинувати всіх тварин. Так само буде проведено вакцинація в медичному закладі людей, які проживають за даною адресою, тому що вони мали контакт з зараженою лисицею. На вулиці буде стояти автомобіль, розвішаний етикетками вакцинація проти сказу. Всі бажаючі будуть, а всі люди, будуть, які власники тварин, будуть зобов'язані прийти і провакцинувати даних тварин. У зв'язку з цим випадком буде безкоштовна вакцинація проведена. Наразі вона буде відбуватися у нас на ЛКПЛ в вулиця Промислова 56, також у державних ветеринарних клініках Промислова 9, Ярошенка 16. Ця процедура буде відбуватися від 4 вересня. Коли ми завершимо, це буде повідомлено додатково. Сьогодні розпочали підготовчі роботи із відновлення мозаїки на місці колишнього магазину «Океани». Робитимуть це за гроші забудовника, який її зруйнував. Також на цій ділянці збудують дитячу мистецьку школу. Про це повідомив представник проєктної організації Сергій Іванов-Костецький. Нагадаю, мозаїку на магазині «Океан» було встановлено у 1982 році. Її автор – митець Володимир Патик. Сьогодні на ділянці, де є зруйнована мозаїка, працюють геодезисти. Ми знаємо, що є попередня зйомка і треба зараз по факту ще перевірити раз і все. Потім їхні заміри передадуть архітекторам. На фейсбук-сторінці міського голови оприлюднено лист від власника Real Estate Group. Там забудовник пропонує реконструювати мозаїку власним коштом та збудувати на цьому місці дитячу мистецьку школу. Проект був готовий на травень, нехай місяць, то зараз оці всі відповідності треба по законодавству внести, зробити коригування в проєкті, щоб виділити ту 1000 метрів квадратних, тому що у нас об'єкт був все ж таки торговим центром, а не мав в собі функцію оцього дитячого простору. Це відео компанії Skyron. Вони відсканували мозаїку, що коли вона була збережена. Відповідно до таких 3D-сканів і відновлюватимуть мозаїку. Зараз вже, оскільки є 3D-сканування, можна просто по скануванню зробити модель, зменшену, звичайно, і тоді вже ту модель використати як ту скан. Можна по частинках потім порізати собі ту модельку, щоб легше висоти виставляти. То такі технічні речі. Але маючи ту річ, спрощується так відсотків на 90 сам процес реконструкції. Бо по фотографіях ми могли би зробити кольорове рішення і рисунок, а саме 3D-скан дає нам 100% висоту рельєфу. І це, так би мовити, нам дуже спрощує завдання реконструкції. Вчора, 2 вересня, елементи мозаїки з вулиці Героїв УПА передали у музей терору. За словами заступника міського голови Андрія Москаленка, зараз відбувається підрахунок таких мозаїк у місті. Зараз кожна з них обліковується. Цей список є понад 200 мозаїк, це близько 272 мозаїки, якщо не помиляюся. А з них є обліковано трохи менше сотні зараз, тому що по кожній з них складається облікова картка. В четвер ми покажемо прогрес по цих роботах. Попередня зустріч у нас була близько 2-3 тижнів тому, де ми показували власне перелік, і на основі цього переліку складаються облікові картки, щоб кожна мозаїка була захищена. За словами проєктанта, завтра тут збудують укриття, щоб майстри могли відновлювати мозаїку. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Львівська вчителька Олена Гальвіцька потрапила у десятку кращих вчителів за версією премії Global Teacher Prize Ukraine 2019. Олена Гальвіцька – вчителька початкових класів у школі номер 24 імені Марії Конопницької. Global Teacher Prize Ukraine – це щорічна національна премія для вчителів. У 2017 році її заснувала громадська спілка «Освіторія». Більше про львівську вчительку дивіться далі у сюжеті. Сунуті парти, мінімум підручників та додаткові матеріали. Так уроки проводить вчителька початкових класів 24-ї школи Олена Гальвіцька. За правилами нової школи вона працює більше 10 років. Букваря ми не мали,
і навчалися від тексту до букви. Так навчалися вже дітки три випуски поспіль. Саме так читали, саме таким чином. Тобто без підручників, без букварів, за допомогою віршів, за допомогою текстів дитячих, за допомогою книжечок. Сьогодні у її другому класі навчається 29 учнів. До кожної дитини, каже вчителька, потрібно знайти підхід. Ми маємо зараз справу з дітьми покоління Альфа. З тими дітьми, на які покладаємо величезні сподівання, діти, які є дуже рухливими, активними, мудрими, які все, що думають, вони озвучують, і вони абсолютно не бажають вчитися так, як вчили нас. Ольга Гетьманчук свою доньку Мілену привела до цієї школи 2 дні тому. Дитина сьогодні другий раз у цій школі. Дитина дуже задоволена, їй дуже подобається. Вона попала наче в родину, дуже добре адаптувалася зразу, дуже приємні дітки і надзвичайно хороша вчителька. Мені дуже подобається займати. Ми сьогодні мали книжечку, мали, читали там. Ми сьогодні писали, як були канікули влітку. А це Поліна Доруш. Вона випускниця Олени Гальвіцької. Нам давали, як зараз фотоапарати робили, нам давали підвіршик таке. Ми мусили читати віршик і малювати, що відбувалося в цьому вірші. Ще ми дуже багато працювали в групах, ми ділилися враженнями. Кілька днів тому стало відомо, що Олена Гальвіцька потрапила у топ-10 вчителів України за версією громадської спілки «Освіторія». Претендентів обирали серед 3000 вчителів. Я довго думала, чи подаватися, чи ні, але коли отримала звістку, що мене номінували на цей конкурс, до речі, не знаю хто, тоді в мене всі сумніви відпали, і я почала готуватися. Дуже приємна інформація. Перша, яка була, що вона увійшла в 50 кращих вчителів, учасників конкурсу. Вона дуже багато часу приділяє навчанню, сама вчиться. Багато років працює тренером серед вчителів. Вітала вчительку, я їй відразу подзвонила, і вчора на урочистості, присвяченій першому дзвонику, я про це сказала всім присутнім учням. Зараз Олена Гальвіцька готується до нового етапу конкурсу, який відбудеться упродовж 12-15 вересня у Харкові. Катерина Садловська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. І ми йдемо далі до новин спорту. На арені Львів триває футбольний матч між національними жіночими збірними України та Німеччини. Це кваліфікаційний поєдинок чемпіонату Європи 2021 року. На прямому зв'язку із арени Львів є наш кореспондент Ярема Чуйко. Ярема, розкажи, який там зараз рахунок. Доброго дня, Сергію. Кілька хвилин тому завершився цей поєдинок. Україна приймала Німеччину. Дійсно, це поєдинок відбору до чемпіонату Європи, який відбуватиметься 2021 року. І, зокрема, в дебюті поєдинку німкені забили 2 голи воротарю збірної України. Після того ще 1 гол забили німкені всередині першого тайму з пенальті. Після перерви українки змарнували кілька хороших нагод для того, щоб скоротити відставання, але в підсумку пропустили ще 5 сухих м'ячів. У підсумку поразка збірної України 0-8 у цьому поєдинку. На прес-конференції тренерка збірної України Зінкевич відзначила, що спробує налаштувати команду на матч відповіді. Вже 7 жовтня збірна України на виїзді зіграє з німкенями. І, зокрема, також у групі І, окрім України та Німеччини, виступає Ірландія, Греція та Чорногорія. З цими командами Україна також зіграє, але вже в наступному році. 0-8 програла збірна України Німеччині сьогодні на стадіоні Арена Львів. Сергію. Дякую, це був наш кореспондент Ярема Чуйко. Він розповів про матч між жіночими збірними України та Німеччини на арені Львів. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Дочекайтесь.